Доброго вечора. Ви на телеканалі Думська ТВ. Починаємо працювати у прямому ефірі. Як завжди, обговорюємо найголовніші теми з 18 до 20. Залишайтесь з нами. Для вас працює Олена Єремєєва. Нікіта Тарола, наш перший гість у форматі «Вечора на Думській». Павло Напрієнко, депутат Одеської обласної ради. Вітаємо вас у студії, Павло. Будемо підбивати підсумки сесії Одеської обласної ради. Вітаємо вас. Ну, давайте спочатку інформація від наших колег, як сесія проходила, які підсумки, головні тези. Повертаємося до обговорення. Сесія Одеської облради почалася з заяв депутатів від «Опоблоку». Спочатку Віталій Саутьонков звернувся до колег із пропозицією відключити опалення у будівлі облради, бо його обурюють нові тарифи на тепло, але підтримки він не знайшов. А потім естафету прийняв Олександр Радзавенко. Він поскаржився на приліплені до столів жуйки та закликав присутніх під час засідання гумки не жувати. Кожен себе уважаючий, сідаєш, буваєш на місце і жвачка під цим. Депутати, всі ж взрослі люди, хай не жують жвачку, тому що дивляться на них зверху, дивляться кореспонденти, неприятно. Я пропоную перше, совместно обратиться к главе облгосадміністрації нашої з предложенням відключити отоплення в зданні ОГА до тих пор, поки тарифи на газ не знизяться до рівня 2017 року. Далі в ході сесії депутати облради відмовилися давати пільгу на оренду Центру патріотичного виховання. Будівля розташована на Канатній, 35. Голова облради Анатолій Урбанський тричі ставив на голосування проект рішення, але марно. Депутати заявили, що нещодавно відвідали ці приміщення і застали там бруд і холод. Нагадаємо, на Канатній, 35 базуються, зокрема, організації «Самооборона» та «Чорний тюльпан». Вже після голосування голова облради Урбанський запевнив, що всі претензії від організації, що залишили без пільги, він буде направляти в бік тих, хто за це рішення не проголосував. Самих активістів подобав радою, які вимагали пільги, було небагато. Я не забуду вашу домашню адресу, або не вашу домашню, я не буду цього робити, а вашу адресу ваших штабів, або як там, офісів партійних. Тому що вони у мене будуть, мабуть, сьогодні, а мабуть, завтра. Крім того, ще одним рішенням депутатів стало прийняття клопотання Татарбунарської обласної та міської рад про внесення міста Татарбунари до категорії міст обласного значення. Так, і хочемо почути вашу думку стосовно такого питання. Найбільше коштів в Одеській області треба на медицину, освіту чи дороги? Беріть, будь ласка, участь у цьому голосуванні. Нам важливо, що ви з цього приводу думаєте. Ну, давайте по підсумкам сьогоднішньої сесії, але більш за все хочеться почути про ці переходи, виходи з опозиційного блоку. Ну, ми побачили, що ця сесія була дуже цікава в цих питаннях. Давайте вашу історію, чому ви вийшли з опозиційного блоку. Я не буду розповідати про свою історію, я буду розповідати про те, що насправді відбулося. Будь ласка. Перш за все, хочу подякувати за запрошення прийти у вашу студію. Телеглядачам хочу сказати, що насправді я перший раз на Думській ТВ, присутній в якості гостя, в якості запрошеного. І користуючись нагодою, враховуючи те, що ми з вами зустрічаємося напередодні Нового року, Різдва Христового, хочу привітати вас, шановні друзі, шановні телеглядачі. З новим роком, що настане через 10 днів у нас, да, і Різдвом Христовим. Дякую. Це перш за все. Що стосується переходів, виходів? Так. Насправді жодних переходів, виходів не було. Так. Да, ви зараз є представником фракції «Опозиційний блок» в облраді? Я сказав, що переходів і виходів було ніяких не відбулося. Добре. Ніяких не відбулося. Що відбулося? Насправді те, що відбулося, ми самі не знаємо, тому що відбувалося це в понеділок. Я маю на увазі засідання фракції опозиційного блоку. Відбувалося в понеділок, сьогодні ми маємо п'ятницю. Засідання фракції опозиційного блоку в Одеській обласній раді. Тому що подій було багато, уточнюйте, що було. Засідання фракції опозиційного блоку в Одеській обласній раді відбулося в понеділок, 17 грудня 2018 року. Що там відбулося, ми не знаємо. Не знаємо чому. Тому що всупереч
положення про депутатську фракцію опозиційного блоку. Нам не було повідомлено мені та моїй колезі Ірині Коваліш, яку теж було виключено зі фракції опозиційного блоку, проєкт порядку денного засідання фракції всупереч положення про нашу фракцію. До нашого відомого доведено не було. Я зараз до цього прийду. Доведено не було. І до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього дня, з рішенням офіційним депутатської фракції «Опозиційний блок» ми не ознайомлені. Більш того, щоб ви розуміли, що відбувається. Спочатку почну, що відбувається, а потім прийду до того, що з моєї точки зору, чому так. Більш того, один з членів депутатської фракції «Опозиційний блок» звернувся до керівництва депутатської фракції «Опозиційний блок» в Одеській обласній раді з тим, щоб йому офіційно надали документ, що саме відбулося, за що і хто голосував. Так. Тобто відбулося виключення. Чому відбулося? Крім того, ну, інформацію, яку ми знаємо, яку ще підтвердити ніяк не можемо, але зі слів тих членів депутатів, членів депутатської фракції «Опозиційний блок», 12 голосами мене та мою колегу Ірину Володимиру Коваліш було виключено зі складу депутатської фракції «Опозиційний блок». Так, ми це вже зрозуміли. Ви не зрозуміли ще одного моменту, що у голосуванні приймав участь позафракційний депутат, який жодного відношення до депутатської фракції «Опозиційний блок» на момент голосування не мав. А це б щось змінило? Ну, давайте порахуємо, це буде 11 голосів. 11. На момент голосування в депутатській фракції було 22 члени, тому рішення не прийнято. А, вважаєте таким чином. Добре, давайте про мотиви та мету цього. І чому, можливо, якщо ви ще не розумієте, саме на папері вам не пояснили, чому вас виключили. А тоді як? Я тоді не розумію, як вже вас, Ірину Коваліш, оголосили позафракційним. Механізм наступний. І Ірина Коваліш підтверджує, так, я позафракційний депутат. Ну, ви кажете, нічого не відбулося, ми в опозиційному блоці? Я кажу, що я, як і Ірина Коваліш, ми залишаємося членами політичної партії «Опозиційний блок». Я сказав, що не відбулося ніяких переходів і виходів. Відбулося виключення, але на основі чого ми не розуміємо. Ну, ви ж сказали, що якщо не вистачає того одного голоса, тоді ну, з нашої точки зору, звичайно, так. Да. Так, да, Ірина Коваліш нам сьогодні підтвердила, що вона вже позафракційна і жодних претензій немає. Ми зараз до цього повернемося. Зараз... Ну давайте прямо зараз. Давайте просто до вас, ваш колега поставив мене питання, чому, які мотиви. Ну ви ж поки що не розумієте, вам не відповіли конкретно. Ні, ми то розуміємо, я навпаки хочу з вами, завдякуючи вашому запрошенню, в перший раз прийти в вашу студію, поділитися з вами і з вашими телеглядачами ексклюзивною інформацією, чому це відбулося, якщо ви не проти. Давайте. Давайте. Тобто, відбулося підтвердження того, насправді, що деякі вважали чутками, але підтвердження були там, протягом цього року, раніше, люди не могли в це повірити. Але насправді це відбулося, і згадайте мої слова, якщо, звичайно, ви запросите мене в січні, перевірите, я був прав чи ні. Значить, в січні вже точно ви отримаєте підтвердження тієї інформації, яку я з вами зараз поділюся. Значить, інформація заключається в тому, що керівник Одеської обласної регіональної парторганізації «Опозиційний блок» Микола Скорик, звичайно, вже в січні заявить про себе, це чутки поки що, подивимося, про себе, як про активного діяча, чи то на хвилинку, блоку Петра Порошенка, чи партії «За життя». Ну, «За життя», це ж не секретно, наскільки ми розуміємо. Ну, почекаємо. Він залишається членом. Він залишається членом депутатської... Подивимося. Він залишається членом депутатської фракції «Опозиційний блок». Так, і що, як ця інформація взагалі впливає на сам факт виключення вас, Ірини Коваліш? І, ну, чи це просто, ну, сенсація? Значить, предмет. Від присутніх на засіданні фракції депутатів ми дізналися про те, що причиною
нашого виключення зі складу депутатської фракції, так, була наша участь у з'їзді, так, партії «Опозиційний блок», що відбувся 15 грудня 2018 року. Тобто члени депутатської фракції «Опозиційний блок» виключили двох членів депутатської фракції «Опозиційний блок» за участь на з'їзді. Так, це ми зрозуміли. Партії «Опозиційний блок». Можливо, ви говорили щось, що йде всупереч з ідеологією партії, ні? Ну, ми просто були, ми на з'їзді політичної партії «Опозиційний блок» з Іриною Каваліш були в якості запрошених, звичайних запрошених. Ми не були делегатами. Ми не голосували за зміни до статуту, ми не голосували за будь-які інші зміни. Ми просто були почесні, запрошені на з'їзд. Ну це приїзд на цей з'їзд, це вже риторика? Так ми розуміємо? Що ми на увазі? Ну, якщо ви відмовились, це позиція. Якщо ви приїхали, це позиція. Було рішення, знову таки, там два рішення політради політичної партії «Опозиційний блок» в Одеській області приймалося там протягом 30 хвилин, два абсолютно різних рішення, датовані різними датами, на якому, що в одному рішенні, що в іншому рішенні, заборонялося, так, представникам політичної партії «Опозиційний блок», що стоять на обліку в Одеській області, бути присутніми? Ні, бути делегатами, тобто голосувати, ага, бути делегатами на з'їзді політичної партії «Опозиційний блок». Щодо того, бути запрошеним, такого не було. Тобто, що я хочу сказати, що підтверджується інформація про те, що влада, ще раз хочу підкреслити, руками своїх агентів на місцях, це вже другий етап зачистки опозиціонерів, зачищає електоральне поле і вичищає справжніх опозиціонерів з їх же опозиційних фракцій. Ви хочете сказати, фракцій, що причина – це влада і аж ніяк не суперечки у самій партії? Слухайте, які можуть бути суперечки? Серйозно. Які можуть бути суперечки в партії, якщо опозиційний блок – це монолітна структура, це десятки тисяч членів партії – по всій країні. Пане Павло, давайте тоді так, щоб завершити це обговорення, тому що декілька слів треба сказати по підсумками сесії. Розкол у партії «Опозиційний блок» на «Опозиційний блок» та «Опозиційну платформу за життя» – це влада діюча? «Опозиційний блок», давайте говорити вірними термінами. Ніякого розколу в «Опозиційному блоці» немає. Є ряд депутатів, які вирішили піти своєю окремою дорогою, чи в БПП. Якщо чи... вам принципово називати це, да, так, добре, розділення опозиційного блоку на опозиційний блок та опозиційну платформу за життя, так влаштовує? Давайте так. То, це вихід депутатів, так, в, так, партію за життя. Це теж руки діючої влади? Звичайно. Ну, звичайно, тому що є факти, які підтверджують те, що люди, які зараз відверто говорять про те, що вони скоро вже уйдуть в політичну партію за життя. Я надам вам підтвердження, надам вам в січні підтвердження того, що ці люди, вони діють супереч програмним інтересам партії, вони не підтримують на хвилинку ті ідеологічні постулати, які пропонує «Опозиційний блок», а саме підтримка канонічної Української православної церкви. Вони заявляють на телеефірах одне, насправді голосують за інше. Канонічно ви маєте на увазі Української православної церкви, згідно статуту Української православної церкви. Так. В главі з блаженнішим митрополитом Ануфрієм. Ага. Інша річ, те, що відбулося там раніше, і підтвердження цього ми мали раніше, я маю на увазі співробітництво цих осіб, які зараз будуть виходити в партію «За життя» з блоком Петра Порошенка. Пане Павло, давайте так, щоб не було дуже багато конспірології та політики, якщо доживемо до січня, всі питання будуть вирішені, ви нам поясните вже на прикладах, які вже сталися. Давайте підведемо підсумки сесії сьогоднішньої. Бюджет прийнято, все добре? Чи є якісь претензії, чи є якісь наголошення, що як? Насправді
Я на сесії сьогодні був присутній годину з копійками. Не мав часу? Да, не мав часу, бо важливі зустрічі заплановані. Угу. В тому числі в зв'язку з ситуацією в партії у нас. Так. Тому коментувати ситуацію складно. Стосовно сесії ви від не вас можете. Хотів би почути навіть. Ну, це краще вже подивитись і опрацювати цю інформацію, яку за результатами можна отримати від ваших колег. Ви не знаєте стосовно того, що відбувається на канатній 35 і чому там патріотичні організації звертаються до облради, щоб їм надали пільги на приміщення, в якому вони знаходяться вже 4 роки. Мене насправді більш хвилює інше питання, якому мало значення приділяєте ви як журналіст. У мене виникає певна аналогія. Це нам каже депутат, який прогулює сесії, да, на яких бюджет приймає. Ні, не прогулює. Ну, бачите, вас же не було на сесії. Я був на сесії. Вам же довір... І що, ви не голосували, і ви нас просите розповідати зараз, що було на сесії? Послухайте мене. Я хочу сказати зараз, що насправді важливий інший момент. Ні, давайте вам делегували довіру виборці. Давайте ви нам нормально поясніть, чому ви не були присутні тоді, коли голосували за бюджет на наступний рік. Дивіться, насправді зараз відбуваються серйозні зміни в опозиційному блоці. І ті питання, які вирішуються зараз, вони набагато важливіші за ті, які приймає облрада. Розумієте? Насправді набагато важливіші. Ну, ми не розумієте. Ну, розумієте, в січні ви зрозумієте. Давайте настане час X, в січні ви зрозумієте. Ну, тобто ваші там внутрішні якісь там проблеми у партії вас цікавлять набагато більше, ніж розвиток Одеської області, там добробуту мешканців Одеської області, які голосували, напевне, і за опозиційний блок, і за вас особисто. У вас власні проблеми там з виключеннями з фракції? Ні, не з виключенням, ні в якому разі. Не з виключенням. Зустрічі. Не з виключенням. Не з виключенням? Ні, звичайно. Ви вважаєте, що я буду говорити словами вашої колеги, вона каже, що жодна ситуація, яка зараз відбувається в опозиційному блоці, та її виключення ніяким чином не вплине на там ситуацію чи там питання, які там з якими займається депутат Коваліш на звичайно 100%. Тому, тобто, виборці не постраждають. 100%. Тому у вас сьогодні нема на останній сесії 2018 року, де приймали бюджет, і ви вважаєте, що виборці... Ми разом з Ірією Ковалішою, звичайно, були відсутні. Угу. Там з 12-ї години десь, чи з пів на 12-ї. Нічого ну, страшного. Тоді, ну, про що ми далі можемо говорити? Тоді дякуємо вам. Павло Напрієнко, депутат Одеської обласної ради, був з нами. Невелика пауза, і продовжимо. Дочекайтесь.